Святкування з нагоди 1025-ліття Хрещення Русі вже почалося. Ця подія має важливе значення у житті православного населення. Та мало кому відомо, що в рамках святкування минулого ювілею орденом на честь 1020-річчя Хрещення Київської Русі були нагороджені наші житомиряни. Серед них Олександр Матвійчук, Володимир Яцкевич та Олександр Коцюбко. Саме до цього свята Олександр Коцюбко присвятив встановлення очисної споруди у Житомирській гімназії номер 3. В нашому навчальному закладі навчається біля тисячі учнів. І найцінніше, що є в дитини, це її здоров'я. І сьогодні наша зустріч пов'язана з тим, що в нашому навчальному закладі установлений апарат для очистки води. На сьогоднішній день тема питної води стоїть досить гостро. Адже всі ми знаємо про її якість і до яких наслідків призводить вживання неякісної води. Не залишився байдужим до цієї проблеми відомий у місті меценат Олександр Коцюбко. Саме за його сприяння у гімназії номер 3 були встановлені ультрасучасні очисні фільтри, які побудовані на основі німецької технології зворотнього осмосу. Цей проєкт втілила в життя компанія Blue Filters, офіційним дистриб'ютором якого в Україні є товариство з обмеженою відповідальністю BF Group. Технология, которая используется, технология обратного осмоса. На сегодняшний день это самая современная технология, которая гарантирует неизменный результат при любых входящих условиях воды. На выходе всегда будет чистая питьевая вода. Кроме того, эта технология, она исполнена с помощью немецких технологий, что говорит о безупречном качестве системы. В дополнительной минерализации воды используются исключительно природные, натуральные компоненты, что опять же говорит о высоком качестве, подтвержденными стандартами европейскими, и российскими, и белорусскими и так далее. Цей спосіб фільтрації є натуральним, тобто не передбачає застосування хімікатів у процесі очищення. Суть процесу полягає у видаленні з води домішок, розмір яких порівнюємо з розміром іона. Ну, це многослойний полімер, похож на сеточку з дуже-дуже мелкими порами, через які проходять виключно молекули води. То есть все, что крупнее, как правило, все органические загрязнения, они крупнее по размеру, чем молекула воды. Соответственно, они этой сеточкой отсеиваются и проходит только чистая вода. Наш організм складається на 70% з води, тому значення цього природного ресурсу на наше здоров'я неоціненне. Особливо, якщо це стосується дітей. Стан здоров'я підростаючого покоління залишає бажати кращого. Адже вода, яку вони щоденно вживають, відіграє важливу роль. І сьогодні мені хочеться сказати слова вдячності Олександру Петровичу Коцюбко за те, що він виділив кошти, винайшов їх для установки апарата для очистки води. Віддині, я думаю, що наші діти будуть споживати чисту і приємну для здоров'я воду. Громадський діяч, меценат, новатор, президент спортивного клубу «Легіон» Олександр Коцюбко завжди підтримує ідеї, які сприяють покращенню здоров'я дітей. І такі акції з його сторони – не поодинокі. И это не простые фильтры. Это фильтры 21 века. Это чистая вода в гимназии номер 3. Я думаю, что наши дети будут здоровы, родители будут довольны. Это очень важно. Я считаю, что здоровье детей – это очень важно.